Ромасове яблуко і петрикова груша. Надія Кулик. У ромасовому садку ростуть самі яблуні, тож і вродили там тільки яблука. А ромасові закортіло грушки. Підійшов ромась до тину і почав тихесенько перелазити у сусідній садок до Петрика, де жовтіли груші. Раптом зачепився за гвіздок, а штанці дир-дир розірвалися. Де не взявся Петрик, а в руках у нього соковита червонобока груша. «Ромасю, – каже Петрик, – хочеш, я тебе грушкою пригощу, а ти мене яблуком?» Сидить Ромась на лавочці, тримає Петрикову грушу та й думає: «І чого я так, як Петрик, не здогадався зробити?»